Скасувати позаблоковий статус та ухвалити бюджет – стратегічний план Верховної Ради на тиждень. Поки не проголосують, із сесійної зали не вийдуть. На зимові канікули не підуть. У парламенті можуть зустріти і новорічні свята, надихає на роботу спікер. Передусім візьмуться за президентську ініціативу про скасування позаблоковості. Від оборони і нацбезпеки перейдуть до фінансів та розглянуть проект бюджету і зміни до податкового та бюджетного кодексів. Я готовий принести в залу Верховної Ради абсолютно все, починаючи від олів'є і закінчуючи мандаринами, але щоб бюджет був публічний, професійний і якісний, наскільки це буде можливо. Зараз є величезна відповідальність депутатів з точки зору бюджету, який буде прийнятий на 2015 рік. Всі мають усвідомити, якщо ми не приймаємо бюджет, не дай Бог, це означає, що всі починають жити і працювати по одній 12 частині, це по факту цього року, і проблеми не вирішуються, а загострюються. Кошторис на 2015 рік в уряд передадуть у Раду надвечора. Нардепи побачать цифри у вівторок. З ними на стіл спікеру покладуть і пропозиції змін до бюджетного та податкового кодексів. Обіцяють у Кабміні. Далі слово за комітетами, і вже у четвер країна може отримати бюджет.